Вони не на роботі, їх легше вбити. Більше можна вбити, коли вони вдома. І ви думаєте, ми можемо з ними вести переговори? Вони не на роботі, їх легше вбити. Більше можна вбити, коли вони вдома. Десятки тисяч цивільних, сотні дітей загинули внаслідок цієї агресії. І ви думаєте, ми можемо з ними вести переговори? Це важливо зрозуміти. В основі цієї агресії лежить нераціональне прагнення захист якихось російськомовних, лежить банальне прагнення, яке 19 століття, період імперій, вони хочуть знову стати імперією, російською агресивною імперією. Вони, Україна для них – це глибока культура і історія, до якої вони хочуть причепитися. При тому, що ми точно знаємо, що плани атаки Балтійських країн і Польщі вже повністю розроблені. І чим більше вони говорять, що вони не збираються нападати, тим більше треба уваги приділяти обороні. Але шлях для вирішення цієї проблеми і повернення північних територій лежить через зміну режиму в Росії. Немає ніякого сенсу вести переговори з Путіним і з його бандою. Сіндзо Абе 27 разів з ним зустрічався. Дипломатія Росії так працює. Як тільки вони бачать вашу зацікавленість в чомусь, вони вижмуть з вас всі соки, але нічого не дадуть. За останній рік приблизно 10 делегацій з України, Джайка, за сприяння Джайка, приїздила в Японію саме вивчати цей досвід. Їздили в Сендай і в Фукушиму, тобто туди, в Тохоку, де можна було подивитися, які практичні кроки були зроблені після тих. Ми хочемо бути готові діяти дуже швидко і енергійно, як тільки буде встановлено мир.